Японія попросила допомоги в експертів Міжнародного агентства з атомної енергії у зв'язку зі складною ситуацією на аварійних АЕС. Після відходу охолоджуючої рідини з другого реактора на Фукусімі-1 технікам вдалося частково занурити паливні збірки у воду. Однак пізніше агентство Кіодо повідомило – паливні стрижні знову оголені. Влада країни вже евакуювала з районів, прилеглих до АЕС, 185 тисяч людей. Із метою попередження можливого накопичення в організмі радіації фахівці підготували 230 тисяч йодовмісних таблеток і забезпечили ними евакуаційні центри. Вказівок про роздачу препаратів поки не надходило. Канцлер Німеччини Ангела Меркель оголосила тримісячний мораторій на рішення продовжити термін служби 17 АЕС. Таке рішення ухвалили після вибухів на Фукусіма-1 в Японії, а також багатотисячних демонстрацій європейських екологів. Меркель додала, це не просто тайм-аут. Рамкові умови експлуатації німецьких атомних станцій після мораторію будуть іншими. За ці три місяці уряд хоче виробити план форсованого переходу на відновлювані джерела енергії. Швейцарія припинила плани зі спорудження нових і заміни старих атомних електростанцій. Про це заявила міністр енергетики Доріс Лойтхард. За її словами, спочатку експерти Швейцарської федеральної служби з нагляду за ядерною безпекою повинні проаналізувати причини аварії на станції в Японії. Після – почати розробку нових стандартів безпеки. Доти атомні станції будуватися в країні не будуть. Крім того, припинено оновлення вже наявних у Швейцарії 5 ядерних реакторів. Вони виробляють близько 40% енергії в країні.